Привіт, друзі! Я, мабуть, як кожна сучасна жінка, не можу обходитися без автомобіля, і мені пощастило просто потестити ось цю красуню, це Suzuki Vitara S. А на ній я їздила не просто в якесь звичайне місто, я їздила на гірськолижний курорт, там, де сніга вище коліна, і ви знаєте, саме на цій автівці вдалося проїхатися взагалі без проблем. А будь-який сніг, будь-яка ужеладиця, дороги там, ну, мабуть, розчищаються не так, як в Києві, снігу там дуже багато, але проблем взагалі не було. Ця лялечка йде дуже легко, і ми залишилися абсолютно задоволені. А ще мені, як жінці, дуже важливий зовнішній вигляд і вигляд в салоні. І я вам скажу, що зовні ця машинка дуже сучасна, дуже красиво виглядає, а в салоні ще краще. Сюди сідаєш і просто не хочеться звідси виходити. Я би тут, мабуть, і жила. Дуже багато різних функцій. Я сіла за кермо цієї машинки зі своєї маленької, не такої сучасної, не такої функціональної, тому дуже багато функцій, дуже багато опцій, кнопочок для мене стали приємністю. Якщо ви хочете їх подивитися, ви, звичайно, можете приїхати в салон Suzuki і все покласти самостійно, але я скажу, що це кохання з першого погляду, і це стало моєю невеличкою ціллю. Я все-таки вірю, що за кермом цієї красуні я ще обов'язково сяду.